Мабуть, ви не раз за своє життя спробували знайти відповіді на запитання «Хто я? Куди я? Для чого я?» Це головна тема, яка турбує багатьох. Тема призначення. Або яка моя місія? Чому я народилася саме у цій країні, у цій сім'ї? У чому я можу бути гармонічна, корисна? В чому мій розвиток? Де себе шукати? Багато людей інтуїтивно це відчувають. Ідуть за покликом серця, роблять те, що люблять, і отримують насолоду. Астропсихолог Дмитрій Уранус. Індивідуальне призначення є у кожного, але не кожен його виконує, тому що не знає про нього. Астрологія допомагає краще зрозуміти себе і своє призначення, свої індивідуальні завдання, свою карму. На людину з підліткового віку багато усього впливає. Друзі, вулиця, батьки, вчителі, кіно. Тому підростаючому поколінню ще складніше зрозуміти своє призначення, адже вони починають або копіювати когось, або підкоряються батькам. Через це відбувається втручання в індивідуальну програму розвитку особистості – і молода людина вже не знає, для чого вона живе і що має зробити. Зараз такий тренд, що усі хочуть бути багатими, успішними, талановитими, креативними, але відсоток народжуваності геніїв і талановитих дітей дуже маленький, не більше одного або двох. Ці діти знають своє призначення відразу. На них ніхто не може вплинути, їм треба лише допомагати. А решта дітей піддаються впливу навколишнього світу і не можуть зрозуміти, ким їм потрібно бути і для чого вони живуть. Вони починають повторювати оточуючих успішних людей, але не у всіх це добре вдається, оскільки вони не знають, ким їм краще бути і чим займатись для досягнення успіху. Тому в цьому випадку астрологія може дати необхідну інформацію про себе і свої індивідуальні завдання. З точки зору розвитку кармічних завдань і отримання досвіду для розвитку якостей нашої душі, усі люди не можуть бути багаті та успішні одночасно, але кожен проходить цей період в одному із життів. Припустимо, людина в одному із життів досягла багатства і успіху, але на це у неї пішла маса часу і сил. Вона забрала цей час у сім'ї, вкрала своє особисте життя та життя своїх дітей. Дружина і діти хоч і мали гроші, але не бачили батька і не отримали належного виховання і любові. Виникла кармічна проблема через перекіс розподілу енергії. У наступних життях цій людині вже ніколи не дадуть багатства і успіху, щоб вона не посилила свою карму. Швидше за все, вона народиться дитиною або дружиною такої багатої людини, і її завданням буде відновлення балансу у стосунках, гармонізація сім'ї та виправлення такого перекосу, який був нею створений у минулому житті. І так по кожним питанням і варіантам розвитку душі. Все настільки індивідуально і суто особисто, що якось це узагальнити не вдасться. Єдине, що загальне для усіх нас – отримання максимальної кількості досвіду, який накопичується з життя в життя. Одні цей досвід отримують повільно, не вчаться на помилках, а інші – значно швидше, бо вчаться на помилках інших. Пошук свого призначення завжди упреться в питання «Хто я? Навіщо існую?» А це філософсько-духовна тема. І з цього може початися процес самоусвідомлення, розвитку відповідальності за свої слова і вчинки, що призведе до загального розвитку особистості. А ви зауважили, що те, що ми робимо, не є стабільним? Те, чим ми хочемо займатися, не є вічним? Спочатку ми захоплені, а потім все набридає і починаєш шукати щось нове. І знову задумуєшся над своїм призначенням і думаєш, а може те, що я робила до цього, не моє? І так по колу. І я шукала відповіді на це запитання багато років. І скажу вам, що не все так просто. За деякими теоріями, у людини є кілька призначень у житті, які потрібно встигнути виконати до 40 років, до 60 років і до кінця життя. За іншою теорією, єдина причина, чому ми тут – навчитися любити безумовно. Не тільки родичів чи знайомих, а всіх безумовно. Непросте завдання, правда? Автор безлогічного методу усунення негативних програм Станіслав Лосєв. Що стосується призначення, то усі першочергово запитують, для чого вони народились, що повинні робити і ким бути. Насправді це другорядні питання. Щоразу ми приходимо з чітким завданням для душі. Проходимо чіткі уроки, а іноді не проходимо. І з одним і тим самим завданням втілюємось повторно. Знову і знову. Десятки разів. У нас є інструменти, що дозволяють кожному самостійно зрозуміти своє завдання. Але робота ця не дуже вдячна. Наприклад, якщо ви у минулому житті вбили людину, то у це життя прийшли для того, щоб убили вас, щоб ви отримали досвід того, що зробили з кимось. І байдуже, чим ви будете займатись у цьому житті. Ким би ви не були, яку посаду б не займали, ви пройдете цей урок до кінця.
Чесно кажучи, я розглядала і вивчала своє призначення через сфери майже усіх відомих обчислювальних систем. І всі сходилися до спільного знаменника. Дивно, правда? Значить, щось у цьому є. Тому все-таки, якщо ви такі ж цікаві люди, які люблять досліджувати світ і себе, можете спробувати вникати у ці питання, використовуючи досвід професіоналів. І на сам кінець скажу те, що дасть відповідь на запитання про призначення. Без допомоги жодних спеціалістів. Якщо є така річ, яку ви можете робити, не отримуючи за це грошей, це і є ваше призначення. Бажаю вам знайти себе і постійно створювати всередині себе відчуття радості, щастя і любові.